На зв'язку Олег Катков, головний редактор видання «Дефенс Експрес». Пане Олеже, вітаємо вас. Доброго ранку і доброго здоров'я. Доброго ранку, слава Україні. Доброго, слава Україні. Пане Олеже, розпочнемо з того, що Міністерство оборони Сполучених Штатів оголосило про новий пакет допомоги Україні на суму 175 мільйонів. До нього увійшли 120-міліметрові снаряди зі збідненим ураном для Абрамсів. Про це йдеться в заяві Пентагону. Ну, щодо кількості Абрамсів, які мають прибути в Україну найближчим часом, ну і 175 мільйонів – це теж не рекордна, не шалена сума. Чому про такі кількості зараз ми говоримо? Ну і навряд чи тут доречно казати про якісь вирішальні моменти щодо цього озброєння на полях бою. Але давайте згадаємо, як з іншим озброєнням було, коли постачали кілька одиниць, дивилися, як вони себе показують з тими самими хаймарсами, так було, а потім було більше і більше, більше. Тобто це така собі, ну скажімо, демо-версія, проба для того, щоб побачити, як ми будемо використовувати їх. Ну, якщо ми говоримо про Абрамси, то мова йде про передачу 31 одиниці. Початок передачі, очевидно, почнеться вже у цьому місяці. І там навіть на те, що їх буде більше, нагадує те, що кількість танкістів та фахівців, які проходять навчання, вона більша, ніж танків. І об'єктивно більша, ніж танків. Тобто, так, можливо, готувати декілька екіпажів на один танк. Так, треба врахувати, що там навчаються і обслуговуючий персонал. Водночас та кількість у понад 200 осіб, 240 не помиляюсь, вона не корелюється з 31 танком Абрамс, у якому екіпаж 4 особи. Тобто є така, ну, скоріш за все, можливо розраховувати на те, що Абрамсів потроху буде становити в Україні більше, але тут важливий такий аспект, їх передача, вона проходить через програму з УСАІ, тобто сприяння обороноздатності оборони України. Це довгострокова програма, і поки, ну, наразі, ну, немає такого, що оголошено про передачу вже додаткових машин, а це означає, що їх отримання у будь-якому випадку, ну, сувається. Тобто, якщо от Абрамси пішли в бій, їх протестували, все окей, то після цього оголошується новий пакет за УСАІ, і ми знову-таки маємо шалений, насправді, термін у багато місяців, поки ці машини дістануться до України. Іншою альтернативою, звісно, є їх передача за програмою президентського вилучення зі складу армії США, але там вже є такі от аспекти відносно необхідності заміни бронювання, вилучення деяких електронних автоматизованих систем управління, які виключно для США або виключно, ну, виключно дійсно для армії США. Тому що, от, наприклад, саме от уранова броня Абрамса, вона не призначена для експорту взагалі в принципі. Навіть для таких найближчих союзників, як Австралія. Тобто, коли Австралія закуповувала Абрамси, там не було броні зі збідненим ураном. Угу. Пане Олеже, про боєприпаси зі збідненим ураном. Тут мій колега на початку згадав в продовженні цієї теми. Ми бачимо постійно, що російська пропаганда любить стверджувати, що боєприпаси зі збідненим ураном належать до ядерного озброєння. Ми розуміємо, що це не так. Просимо вас прояснити, що таке збіднений уран, як він працює разом із самим боєприпасом, на яку дальність може вражати ворожу техніку. Просимо. Справа в тому, що ми говоримо про так звані бронебійні передні підкаліберні снаряди з стержнем зі збідного урану. Стержень самого бобса, так званого, це така ломака довжиною там метр-півтора. От так вона саме і виглядає. І таким чином зараз вона під час пострілу танковою гарматою розганяється до швидкостей 1,5-1,7 кілометра за секунду, тобто за величезних астрономічних швидкостей. І під час зустрічі з технікою за рахунок, ну, доволі складних фізико-хімічних аспектів, саме збіднений уран демонструє вкрай ефективне пробиття танкової броні. І, ну, на питання, яка дальність, то стандартна дальність танкового бою – це до 2,5 кілометрів. Це просто пряма середня відомість на Європейському театрі військових дій. Тобто це снаряд призначений для ураження саме броньованої техніки, саме танків, навіть не БМП, там БТРів, саме танків. І через його вкрай високу ефективність і рашисти от намагаються щось там говорити про ядерне озброєння. Причому це вони роблять попри те,
що сама РФ заявила, що має на озброєнні підкаліберні бронебійні передні снаряди з під назвою «Свінець», попри назву це саме зі збідненим ураном. «Свінець» – один, якщо не помиляюсь, конкретний індекс, який виробляється зі збідненого урану. Їх незначна кількість, одразу можна сказати, тому що технології, які потребують створення такого боєприпасу, вони не були опановані Радянським Союзом. Було декілька дослідних конструкторських робіт 70-х і 50-х років на кшталт там пробойник, які мали на меті створення саме боєприпасів зі збідненим ураном. Ці роботи результату не принесли, вони в серію не пішли. РФ струсила пил з останнього дослідної конструкторської роботи, вочевидь, і зробила, ну, заявила, що вона і виробляє. Водночас, скоріш за все, це аналогічна, аналоговнітна російська розробка, тобто заява є, розмови про її аналоговнітність, про те, як це от взагалі супер-супер-супер для рашистів є, на практиці немає. Тобто тут така от стандартне біполярне розстройство у Русні, тобто з однієї сторони уран змінений ураном – це погано, інше от у нас є свинець, він справий. Є, але чи використовували окупанти на полі бою ось ці снаряди «Свінець», про які ви говорите? Якщо не помиляюсь, то були зафіксовані випадки використання боєприпасів «Свінець». Одне питання, що їх дві версії. Одна з вольфраму, інша зі збідного урану. Я впевнений в тому, що враховуючи те, що РФ все ж таки, особливо на перших порах, перетворила Україну у певний полігон для свого озброєння, вони їх використовували. Пане Олеже, чи доречно казати, що тільки цей боєприпас може бути використаний виключно на танках «Абрамс» з огляду на калібр 120 міліметрів? Але, ну, «Леопард» там 105 міліметрів, якщо мені не зраджує пам'ять. Але «Челленджер» другий там теж 120, чи як? Просто поясніть, чому тільки на «Абрамсах» можемо використовувати, чи навпаки на інших танках теж? Ні, гармата «Абрамса» і «Леопард-2», саме «Леопард-2», вони однакові. Ну, якщо брати «Леопард» 2А4, 2А5, на 2А6 там трохи довша гармата. Снаряди уніфіковані, тому що гармата була та сама. Це от на «Абрамсі» стоїть лицензійна німецька гармата. Тобто все один в один. Тобто «Абрамс» та «Леопард-2» повністю сумісні за своїми боєприпасами, як такі. Ну, я впевнений в тому, що вони сумісні. Тут єдине питання там з інтеграції у цифрові системи управління вогнем, але я впевнений в тому, що в країнах НАТО все це окей. Тобто не буде так ніяких сюрпризів. Тобто «Леопард-2» може стріляти боєприпасами від «Абрамс», як і «Абрамс» може стріляти боєприпасами від «Леопард-2», тому що це єдина гармата і немає ніякої складності. Відносно «Челленджер-2», то тут унікальна ситуація, попри те, що калібр гармати 2 мм, там нарізна гармата. Боєприпаси до Challenger 2, вони унікальні, вони не унітарні, тобто це не як на Абрамсі та Леопард 2, це не єдиний такий і заряд у вигляді гільзи, і сам боєприпас. Це безпосередньо окремо роздільне заряджання, і боєприпаси для Challenger 2, вони є унікальними. Леопард 1, там 105-мм гармата, тому, ну, звісно, там нічого не підходить. Тобто там використовуються також свої боєприпаси. Тобто, ну, таким чином.